Житель першого під'їзду будинку номер 18 по вулиці Костянтина Великого Костянтин Серов живе з дружиною та донькою у двокімнатній квартирі. Каже, платити за тепло взимку йому було складно. Тепло на вулиці, що його продлювати? Тепло на вулиці. Чого продовжувати? Балкон відкритий і вікна. Нам нормально і так, по кишені б'є. Наприклад, за той місяць було 1932 гривні. Це нормально? Хотілося, щоб ми менше платили за тепло, тому можна, в принципі, вимикати. Запоріжець Євген Кійко живе у трикімнатній квартирі. Чоловік також вважає, що опалювальний сезон треба завершувати. Погодні умови дозволяють людям побути без отоплення. Цим вони зекономлять кошти за оплату, бо дуже дорого беруть за отоплення. Цим вони приведуть в порядок свої квартири. Я в прошлий місяць заплатив 2,5 тисячі. Мені дають субсидії. Тільки благодаря субсидії це знімає дуже велику нагрузку на пенсіонера. Згідно з затвердженими державними нормами, завершення опалювального сезону відбувається після того, як протягом 3 діб середня добова температура перевищує 8 градусів. Поки у Запоріжжі стовпчик термометрів такої позначки впродовж 3 діб не сягав, зазначив генеральний директор концерну міські теплові мережі Олександр Грек. Вночі стала температура близько до 0 градусів. Ми подовжили цей опалювальний сезон ще на 2-3 дні, тому що бачимо, що до 11 числа буде вночі 0 градусів і є можливість опадів. Усе це спричиняє, може стати причиною того, що в будинках, в будівлях буде холодно. Щоб не усугубляти ситуацію, яка є зараз в країні та в Запоріжжі про захворюваність, ми вирішили продовжити цей опалювальний сезон. Я думаю, що в понеділок ми зможемо остаточно прийняти рішення про дату остаточного відключення опалення. Олександр Грек розповідає, наразі до концерну міські теплові мережі звертається керівництво лікарень Запоріжжя про подовження опалення. Ви, мабуть, знаєте, що кислородні концентратори, вони також працюють від мережі. І якщо в цю мережу ще підключити нагрівальні прилади, то може не витримати мережа і пацієнти лишаться без кислороду. Також Олександр Грек зазначив, що за цей опалювальний сезон запоріжці винні концерну 400 мільйонів гривень. За інформацією, яку надали в міських теплових мережах, з січня 2019 року по лютий 2021 тариф на послугу з надання централізованого опалення не змінювався. І ціна гігокалорії тепла становить 1481 гривня 7 копійок. Дуже складна ситуація буде в цьому році з боргами, тому що це вже завелика сума, це 1,5 мільярда боргів, 400 мільйонів це приросли ми саме за цей опалювальний сезон. Зазвичай ці 400 мільйонів десь на 70% люди сплатять протягом літа. Нарощуємо роботу з боржниками, це лише судова робота, тому що розговори не допомагають. І тому ми вже подаємо приблизно 800 позовів до суду на місяць. І ця робота лише набирає оберти. Якщо ми в 2019 році підали до суду близько 2000 позовів, то ми за перший квартал цього року вже подали 2700. Дар'я Пасічник, Геннадій Корчененков. Новини на Суспільному. Запоріжжя.